Бойовика терористичної ДНР затримали СБУ в Запоріжжі. Бандит приїхав туди на лікування. Під час допиту розповів, що на окупованій території ліків майже не знайти і коштують вони шалених грошей. Слідчі з'ясували, що затриманий уродженець Донеччини з 14-го року воював у складі незаконних збройних формувань, зокрема під Дебальцевим. Підозрюють його і в інших тяжких злочинах.